У Римо-католицькому костелі Божого Милосердя і Божої Матері Неустанної Помочі в Тернополі сьогодні від 9-ї години освячують Великодні кошики. Завтра, 31 березня, католики святкуватимуть Великдень. Ну, я ще дякую Богу, що ми можемо так зробити, щоб посвятити. Люди за нас страдають, кров проливають, щоб ми тут були вільно, як відчути свято. Про свої сімейні традиції на Великдень розповів тернополянин Михайло Балабан. Посвятили Пасху, завтра підемо до костіла знову, потім прийдемо, поснідаємо, з'їмо яйця, поділимося з яйцем, побажаємо друг другу всього найкращого. Саме головне, щоб закінчилася війна, щоб припинилися ті страждання, які в країні продовжуються. Ну, оце саме головне. І помолитися до Бога. Таке свято один раз в рік, і якщо навіть нам може стало трошки тугіше жити, все рівно ми збираємо, знайдемо кошти, щоб цей стіл накрити. Разом із сім'єю до храму прийшла тернополянка Ірина Підлужна. Трошки сум через те, що ми не можемо нормально, знаєте, спокійно, не переживати зранку, не боятися, чи була повітряна тривога, що там нас літало, як. Як ми переживемо той день, ми не знаємо, як він закінчиться. От з тим трошечки сумно, знаєте. Бо хотілося, щоб вже завтра була така веселість, така справжня радість в серці, але, ну, на жаль, маємо те, що маємо. Ну і також разом з тим, знаєте, така вдячність через те, що ми все одно ми можемо сюди прийти, ми можемо освятити свій кошик, свої пасочки, все, що ми туди поклали. І що ми можемо бути сім'єю, що хоча б то нас може з'єднати. Така вдячність. Освячують продукти у великодніх кошиках кожні 45 хвилин до 12-ї години, розповів настоятель Римо-католицької парафії в Тернополі отець Андрій Маліх. Вечором після літургії Вігілії Пасхальної теж є там заповідь, що оголошене, що ще теж для тих, які прийдуть, то освячуємо Пасху, бо не всі можуть бути два рази, не всі можуть бути і зараз перед обідом, а добре, якби могли бути на літургії Вігілії Пасхальної, бо це теж важливе. Не освячуємо тих кошиків завтра. Вігілія Пасхальна, вона już після заходу сонця, а ми літургію рахуємо дні так, як євреї, тобто після заходу сонця вже неділя, Пасха. І власне вечором ми маємо таку особливу літургію, котра починається з освячення вогню, і потім є друга частина, така довга літургія слова. Вігілія, тобто чування, там може бути 7 читань, псалми після кожного псалом і молитва. Це триватиме нераз довше. За словами Андрія Маліга, зараз Римо-католицький костел у Тернополі відвідують близько 400 людей. Тарас Бурак, Андрій Подак, Суспільне новини, Тернопіль.